А от як щодо підтримки в майбутньому, вже після війни? Одне з головних завдань, яке ставлять і в Офісі президента, і наші дипломати, це недопущення нового нападу Росії на нашу країну. І головним фактором стримування РФ від агресії мають стати гарантії безпеки. До декларації щодо їх надання приєднується дедалі більше країн. І детальніше про домовленості ми поговоримо із заступником керівника Офісу президента Ігорем Жовквою. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий день. Отже, для початку розкажіть, будь ласка, на цей момент скільки країн доєдналося до гарантій безпеки для України? І власне, і наскільки ця цифра ще може зрости, на вашу думку? На сьогоднішній день до тих семи країн, групи семи, які підписали відповідну декларацію в Вільнюсі під час саміту НАТО, доєдналася ще 21 країна. Тобто на сьогоднішній день маємо загалом 28 країн, які доєдналися до загальної декларації G7+, і відповідно готові гарантувати безпеку України. Безумовно, така кількість держав буде зростати. Україна не примушує нікого приєднуватись до декларації, але чуємо постійні сигнали від наших партнерів, і не лише, до речі, серед країн-членів НАТО, про те, що вони розглядають питання приєднання до цієї декларації. Кожна країна має свої процедури, відповідним чином має їх пройти. З трьома країнами з групи семи на сьогоднішній день вже розпочато двосторонні переговори про укладання, власне, документу про гарантії безпеки. Це наступний етап після загальної декларації. Кожна країна має укласти відповідні двосторонні документи. Такі переговори вже розпочалися зі Сполученими Штатами, Великою Британією та Канадою. Сьогодні президент Зеленський провів зустріч з міністром закордонних справ Японії. Про що говорили на цій зустрічі? Власне, які результати цих переговорів? Ну, власне, основний результат цієї зустрічі, що сьогодні міністр закордонних справ Японії за дорученням від прем'єр-міністра Японії повідомив про те, що Японія готова також розпочати переговори про укладання двостороннього документу з Україною щодо гарантування нашій державі відповідної безпеки з боку Японії. Це дуже безпрецедентний кейс, випадок, тому що ми всі прекрасно з вами знаємо, що після Другої світової війни Японія навідріз відмовлялася говорити про будь-які військові питання. Японія не постачала, наприклад, ніколи військового чи іншого нелетального обладнання до інших країн. І тим більше ніколи не йшлося, що Японія може гарантувати якісь гарантії безпеки іншій країні. На сьогодні це, власне, прорив. Японія чітко сьогодні висловила президенту України готовність предметно почати переговори про двосторонню угоду щодо гарантій безпеки нашій державі. Відповідно, дуже швидко почнеться вже перший раунд таких консультацій, про що сьогодні домовився президент і міністр закордонних справ Японії. Тобто я правильно розумію, що після підписання членами Великої сімки цієї декларації ще потрібні переговори в двосторонньому форматі, так? І, до речі, якою може бути участь Японії безпосередньо? Що саме, як вона може нам допомогти з гарантіями безпеки? Так, безумовно. Ну, оскільки країни групи семи були першими, хто приєдналася до декларації, логічно, що вони стануть першими, хто почнуть двосторонні переговори. Чому важливі ці переговори? Тому що декларація є декларація. Вона, безумовно, вже на сьогоднішній момент сильніша, ніж аналогічні декларації або документи, які укладалися Україною раніше. Всі згадують, безумовно, сумнозвісний Будапештський меморандум. Так от вже навіть декларація, яка укладена була у Вільнюсі, вона вже сильніша за сумнозвісний Будапештський меморандум. Чому? Тому що, власне, там прописані ті складові гарантії, які будуть надаватися Україні. Там чітко прописані військові компоненти, те обладнання, яке має отримувати Україна, включно, наприклад, з літаками, включно з далекобійною артилерією, включно з іншими компонентами на суші, на морі і в повітрі. Там прописаний механізм, як будуть діяти ті гарантії, якщо зростатиме ескалація російської агресії, або якщо російська агресія відновиться після перемоги Україні. Там чітко прописаний так званий emergency mechanism, механізм надзвичайного реагування. Там прописано, що гарантіями для України є не лише військові гарантії, а й, наприклад, санкції. Тобто продовження санкційної політики щодо країни-агресора і посилення цієї політики, суттєве посилення у разі ескалації агресії або відновлення агресії. Там прописано про заходи з відбудови України, там прописано про фінансові гарантії. Дуже комплексний документ. І от коли кожна з країн буде укладати свої двосторонні документи, базисом буде те, що прописано в декларації, але кожна з країн, очевидно, матиме свій унікальний документ. Ми не матимемо сім однакових документів з країнами групи семи. Японія, очевидно, сконцентрує
концентрується більше на фінансових санкційних питаннях, але ми бачимо еволюцію позиції японів в частині постачання відповідно обладнання для України. Поки що це не летальне обладнання, але ми впевнено йдемо до наступних етапів. Також ви провели зустріч з представниками французької парламентської делегації. Там теж говорили про гарантії безпеки. Франція теж, як член Великої сімки, підписувала цю декларацію. Як щодо двосторонніх домовленостей з Францією, розкажіть, будь ласка, і загалом про результати оцих ваших переговорів? Тут так само маємо позитивні новини, тому що в минулої неділі, коли президент України говорив з президентом Макроном по телефону, ми також отримали запевнення від президента Макрона, що він готовий розпочинати переговори з Україною щодо гарантій безпеки і дав доручення своїй команді опрацювати конкретні дати і конкретний зміст документу. Відповідно, такі ж самі вказівки ми в Офісі президента отримали і від нашого президента. І дуже важливо була вчора зустріч з парламентом, з делегацією парламента, а там був представлений широкий спектр політичних партій, які присутні в французькому парламенті. Адже в випадку з кожною державою ми говоримо про те, що такі гарантії мають бути юридично зобов'язуючими, знову ж таки, сильнішими набагато, ніж меморандуми. Тому вчора з представниками французького парламенту я проговорював питання, яким чином парламент відреагує тоді, коли ми проведемо переговори з Францією, розробимо відповідну угоду, підпишемо її, і вона відповідно матиме необхідність проходження відповідних процедур у французькому парламенті. Парламентарі запевнили мене про те, що це питання абсолютно можливе, і французький парламент готовий підтримати той документ, який буде напрацьований двома сторонами. Тобто, бачите, на сьогоднішній день ми маємо готовність 5 з країн з G7 вже перейти до етапу переговорів. Працюємо ще з двома країнами, і дуже хочеться, щоб до кінця цього року перші подібні документи були не лише завершилися переговори щодо них, а й були підписані. А яка, до речі, позиція Франції щодо формули миру української? Чи всі пункти там підтримують? Так, Франція дуже активно бере участь у формулі миру. Вона висловила свою позицію щодо участі в більшості пунктів. Ми можемо говорити, що Франція дуже активно буде присутня в пункті номер 1, який стосується ядерної безпеки, радіологічної безпеки. Франція готова бути присутня в пункті номер 3, який стосується енергетичної безпеки. Франція вже бере активну участь в пункті номер 9, який, власне, стосується недопущення ескалації агресії і або відновлення агресії. Йдеться, зокрема, і про гарантії. Тому дуже і ми отримуємо сигнали від французької сторони, дуже такі активні сигнали про те, щоб Франція була б готова за тих чи інших обставин розглянути можливість і проведення тієї події, про яку ми говоримо, яку ми готуємо, це, власне, проведення глобального саміту формули миру. Ви знаєте, що однією з ідей є те, щоб цей би саміт проводився на території Європи, в одній європейських столиць, і розпочав, власне, процес реалізації формули миру на практиці. Пане Ігоре, от ви вже сказали, що ці гарантії безпеки – це не Будапештський меморандум, це набагато дієвіший механізм. А, власне, як цей механізм працюватиме? Що на практиці означають оці домовленості? Ну, я маю на увазі, наприклад, не дай Бог, у разі нової агресії проти України, чи передбачають ці домовленості, наприклад, пряме військове втручання в конфлікт? Ну, безумовно, про присутність армії країн-гарантерів не йдеться. Таку гарантію можна отримати лише одним шляхом. Будучи повноправним членом НАТО і застосовуючи механізми статті 5 Вашингтонського договору. І, безумовно, це, ви пам'ятаєте, є також стратегічною метою України. Ті гарантії, про які ми говоримо зараз, вони будуть діяти і будуть дієвими до моменту вступу України в НАТО. Питання вступу України в НАТО є важливим на порядку денному. Але все, що не є статтею 5, тобто все, що не стосується безпосередньої участі Збройних сил тих чи інших країн у війні проти агресора,
все інше може і має бути застосовано. Власне, воно вже на сьогоднішній момент застосовується. Майже немає нічого такого, щоб Україна вже не отримала, якщо ми говоримо про військові компоненти, або не отримає в найближчому майбутньому. Говорю про, наприклад, військові літаки. До речі, з Францією президент Макрон також чітко заявив про те, що Франція, наприклад, готова вже сьогодні надавати сприяння у тренуванні українських пілотів. І це дуже важливо, тому що ті типи літаків, які використовуються Францією, також могли бути цікавими для наших Збройних сил України. Тому, власне, це те, що на сьогоднішній момент вже існує, воно повинно бути покладено на папір і чітко прописаний механізм, як воно діє у випадку ескалації ситуації. Не так, як було на початку, на жаль, відкритої агресії, коли Україна просила закрити небо, коли Україна просила ті чи інші види озброєння. Відтепер цього не буде. Україна буде впевнена, який обсяг допомоги вона матиме. Ось це, власне, є гарантія. Пане Ігорю, ще таке питання виникає. А якщо, коли будуть підписані усі ці гарантії безпеки, чи не виникне такої загрози, що нам потім можуть сказати, ну ми ж вам гарантували безпеку, навіщо вам вступ до НАТО? Чи не зникне з порядку денного питання вступу України до НАТО? Цей наратив дуже часто доводиться чути від країни-агресора. Очевидно, такий наратив країна-агресор запускає через деякі медіа, через деякі неврядові організації. От, власне, тому, коли ми працювали над текстом декларації, яка була укладена в Вільнюсі, в передостанньому реченні чітко записана фраза «Україна використовує гарантії безпеки і буде працювати з цими гарантіями безпеки водночас», прямуючи шляхом до вступу в євроатлантичну спільноту, до вступу в НАТО. Кожна країна-гарант, яка укладає на сьогоднішній день чи веде переговори щодо угоди з Україною, розуміє, що кінцевою метою України є вступ до НАТО. І тут йдеться не лише про країни-члени НАТО, бо, наприклад, Японія не є країною-членом НАТО, але вона свідомо розуміє і поділяє, і підтримує позицію України, що такі гарантії працюватимуть до моменту вступу України в НАТО. І питання вступу України в НАТО не знімається з порядку денного, воно є надзвичайно важливим. Пане Ігоре, дуже дякую, що розставили усі крапки над «і». Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України.